Допомога жертвам націонал-соціалізму та комунізму. Саме такою є мета проекту підвищення спроможності людей похилого віку на теренах Коломийщини. Впроваджує його у життя благодійний фонд «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії. Що саме планують робити, знають наші журналісти. Проект підвищення спроможності людей похилого віку на теренах Коломийщини благодійного фонду «Карітас» має на меті допомогти жертвам націонал-соціалізму та комунізму, розповідає керівник Роман Резнік. Це є люди, які постраждали від репресій, остарбайтери, в'язні гетто також, люди, які були на примусових роботах в Німеччині або їхні батьки були вивезені і вони були народжені в Німеччині чи в інших країнах. Таких людей залишилося дуже мало, продовжує Роман Резнік. Аби вони не почувалися одинокими і мали з ким поспілкуватися, впроваджують цей проект. Адже у багатьох випадках такі люди потребують не так фінансової, як моральної підтримки. Найперше ми маємо клуб зустрічей, маємо ряд для них соціальних послуг, такі як прання речей, такі як обід гарячий тих для мобільних, для немобільної цільової групи, це ті люди, які є лежачі, приходить соціальний працівник і допомагає їм у домашніх справах. У «Карітасі» займаються пошуком таких людей, наразі їх 38. Програма «Місце зустрічі «Діалог», яка є складовою проекту, розрахована на 2 роки. Фінансує її німецький федеральний фонд ЕВЗ «Пам'ять, відповідальність, майбутнє». Щоб донести до ширшого кола інформацію про мету проекту, діяльність та план заходів, організували презентацію. На неї запросили фахівців із соціальної роботи. Тут соціальні працівники з територіального центру, з відділу соцзахисту. Ми хочемо з ними поділитися інформацією, щоб вони так само могли користуватися послугами, які надає проект. Заступник директора територіального центру соціального обслуговування та надання соціальних послуг міста Коломиї Олександра Криштафович розповідає, відгукнулися на запрошення, аби спільними зусиллями знаходити таких людей та допомагати їм. Чи теж обслуговування, чи якусь там матеріальну допомогу в тому числі. І що цим людям буде необхідно, і ми по можливості будемо старатися допомагати. Територіальний центр уже має досвід співпраці із «Карітасом» Коломийсько-Чернівецької єпархії. Кілька років тому спільно відвідували людей, що потерпіли від тоталітарних режимів 20-го століття, та записували їх спогади. Тепер учасники зустрічі сподіваються і на допомогу для них.